Більше джавелінів та стінгерів – значить менше ворожих танків та БТРів. Вітаємо, ми з України, і це подкаст «Переможеньки» від фактчекінгового проєкту «Вокщек» про наші перемоги воєнного часу. Минулої ночі у російському Брянську сталися пожежі на нафтобазі та військовій частині. Не знаємо, що то було, або росіяни самі себе підпалили, щоб вчергове звинуватити Україну, або знову хтось недопалок кинув, як з тим крейсером. Важливо, що ця пожежа ускладнить забезпечення російських військ, які знаходяться в Україні. Що ж, якщо росіяни так самі собі нашкодили, не залишається нічого, крім побажати їм успіхів у подальшому самознищенні. Тим часом на Росії зростає дефіцит дорогих ліків. На початку квітня Росія використала більшість передбаченого бюджету для закупівлі високовитратних препаратів. Це вчергове доводить. Росія більше зацікавлена у тому, щоб фінансувати смерть, аніж життя. Тому ще раз побажаємо їм успіхів у винищенні власного народу. Окупантам теж вкорочують віку. Голова Луганської ОВА Сергій Гайдай розповів, що російські окупанти і колаборанти вибухнули в мерії тимчасово окупованої Кремінної, коли зібралися на нараду. Зі слів Гайдая, в усьому винен газ у лапках. Якщо ж це справді був витік газу, то маємо ще одне підтвердження, що навіть сили природи та фізики на боці України. А от Україна скоро отримає нову підтримку від партнерів. Минулої ночі Володимир Зеленський провів зустріч із державним секретарем та міністром оборони США в Києві. За результатами зустрічі повідомили, що США виділить додаткову військову допомогу Україні в розмірі 322 мільйони доларів, а також розширить програми навчання для українських військових. Крім того, незабаром в Україну повернуться американські дипломати. Новим послом США в Україні стане Бріджит Брінк, яка зараз є послом США у Словаччині. Також Штати повідомили, що продадуть Україні боєприпасів для радянського озброєння на суму 165 мільйонів доларів, а також організують додаткові поставки комплексів «Джавелін» та «Стінгер». До речі, нещодавно російські телеграм-канали почали розганяти зраду, мовляв, ну не вміють наші захисники користуватись «Джавелін». Що ж, є щонайменше два аргументи, чому це брехня. По-перше, 884 знешкоджені танки та 2258 БТРів говорять самі за себе. А по-друге, якби ми не вміли користуватись цією зброєю, нам би її більше й не давали. Мавпи з гранатами – це буквально про російських солдат, які то переїдуть свого полковника на танку, то самі себе обстрілюють з гвинтокрилів. І ще про підтримку України. Польща підтвердила, що відправила танки в Україну. Відповідну заяву зробив прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький. На запитання, чи надсилала Польща танки в Україну, Моравецький відповів «так», відмовившись надавати додаткову інформацію щодо їх кількості. А Велика Британія підтвердила, що передасть Україні невелику кількість броньованих машин «Стормер», на яких встановлені зенітно-ракетні комплекси «Старстрік». Для Росії ж нові подаруночки. Віце-президентка Європейської комісії Вєра Юрова припускає, що шостий пакет санкцій проти Росії анонсують вже цього тижня. Він може включати нафтове ембарго та подальше обмеження банківського сектору Росії. А російські нафтові компанії вже у дуже відчутній скруті. Російський нафтотрейдер «Роснефть» не зміг продати 6,5 мільйонів тонн нафти під час тендеру, оскільки вимагав повну передоплату в рублях. Це ще одна новина, де Росія сама допомагає себе знищити. Ми раді, що окупанти так старанно вбивають свою ж економіку. Тепер щодо культурних перемог. Якщо ви не встигли придбати поштову марку з російським кораблем, Укрпошта анонсувала ще один хід. Укрпошта готує випуск нової марки з намальованою дитиною Мрією, яку знищили російські окупанти. Гендиректор компанії Ігор Смілянський розповів, що марку розробили ще до війни, а авторка малюнку – 11-річна дівчинка Софія Кравчук з Волинської області. Про час випуску марки та її тираж Укрпошта повідомить трохи пізніше, але, думаємо, чергу біля головного поштампу на Хрещатику вже можна займати. Крім того, цього тижня у Києві демонтують скульптури двох радянських робітників під аркою Дружби народів. Саму ж арку планують підсвітити кольорами українського прапору. А у Київраді планують перейменувати майже 200 вулиць. Пропозиції щодо перейменування ще приймаються, тому якщо маєте ідеї, поспішіть подати їх на обговорення. І наостанок новини про звільнених героїв. Завдяки зусиллям української розвідки вдалося звільнити з полону українського льотчика Романа Василюка. Він понад місяць перебував у ворожому полоні, але впевнений, що незабаром зможе повернутися у стрій. Від себе додамо і мочити російські літаки. Такі новини. І з вірою у всі сили оборони України. Бажаємо тихої та спокійної ночі. Почуємось.